Інфікованих коронавірусом на Закарпатті станом на 16 березня 2020 року немає. Про готовність медзакладів до епідемії говорили на брифінгу у Закарпатській ОДА. Так, наразі у області 22 лікарні, де є інфекційні відділення. На сьогоднішній день прийнято рішення виділити кошти з резервного фонду для того, щоб повністю забезпечити всім необхідним інфекційну лікарню і всі інші заклади, які будуть цього потребувати. Значить, в області є 174 апарати для проведення штучної вентиляції легень. Це досить велика кількість. Ця потреба у нас на сьогодні зростає. І нам необхідно, щоб Міністерство охорони здоров'я іще дозакупило нам апарати для штучної вентиляції легенів. Особливо це стосується апаратів для вищого експерт-класу. Апаратами середнього класу, в принципі, область забезпечена. І всі заклади охорони здоров'я можуть забрати маски. Це 285 тисяч масок. Вони рівномірно, залежно від кількості працюючих, які є в закладі, можуть прийти і отримати у нас на базі спецпостачання. Жоден виробник, поки що сертифіковані тести, нам не може доправити. Міністерство охорони здоров'я неодноразово повідомляло нас, що тести будуть, поки що цих тестів немає. З півночі 16 березня введені обмеження щодо в'їзду на територію України. Такі рішення уряду стосовно протидії поширенню коронавірусу. Про роботу митниць та КПП краю поінформували митники та прикордонники. На сьогоднішній день дозволено в'їзд особам, які мають постійне місце проживання на території України або тимчасове місце проживання, і працівникам дипломатичних установ. З нуля годин припинений пропуск громадян, які перетинають державний кордон України в пішому порядку, практично у всіх пунктах пропуску на території Закарпатської області і всієї України. І зупинений пункт пропуску для авіаційного сполучення «Ужгород». Припинений також пропуск пасажирів залізничним та автобусним сполученням. Вантажні перевезення здійснюються у звичному режимі. Для водіїв вантажівок, які прямують із країн із зони ризику, передбачені карантинні заходи. Проте вже є три випадки відмови у перетині кордону. Це громадяни Угорщини, Румунії і Канади. Варто додати, експорт протиепідемічних засобів заборонений. 16 числа з 0 годин припинено пішохідне сполучення у міжнародному пункті пропуску для автомобільного та пішохідного сполучення «Малий Березний». З сьогодні з 0 годин 17 числа буде тимчасово закриті пункти пропуска. Це такі як «Малі Селменці» для пішохідного сполучення і міжнародний пункт пропуска «Аеропорт». Ужгород, аеропорт. Припинений рух через пункт пропуска Солотвина за ініціативою румунської сторони протягом на 30 діб з можливим потім продовженням. Припинено також з 0 часов 16 березня пішохідне сполучення. Значить, що стосується пункту пропуска Дякова, значить, вантажні перевезення здійснюються в звичайному порядку. На в'їзд також заборонено в усіх пунктах пропуска пропуск іноземців. От. На виїзд поки що угорською стороною та Румунією обмежень немає. Словацькою стороною запроваджено низку обмежень щодо виїзду з України. Перетнути кордон зможуть тільки громадяни Словаччини та українці, які мають посвідку на тимчасове перебування або постійне проживання в Україні. Температурний скринінг і надалі триватиме на всіх КПП краю. Як прикордонники, митники, так і медики знають, як діяти. Пройшли навчання і закріпили алгоритм дій. Проте наразі від свідомості громадян найбільше залежатиме поширення чи не поширення у Закарпатті коронавірусу. Багато громадян, які працювали в Чехії, в Угорщині, в Італії, Німеччині, вони стараються повернутися додому. Дуже важливо, щоб кожен громадянин дотримувався правил самоізоляції, щоб він повідомив сімейного лікаря в телефонному режимі про те, що він приїхав додому з якої зони. Дуже важливо те, щоб також громадяни всі дотримувалися правил особистої гігієни. Гігієни не тільки особистої, а й також в приміщенні, де вони знаходяться. Найкраще боротися з епідемією – це не коли вона в нас уже є, а це упередити її. Крім того, 16 березня на засідання регіональної комісії з питань техногенної і екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій будуть прийняті рішення про більш жорсткі заходи карантину, який триває у краї.